Компанія Microsoft визнала Заліщицьку гімназію однією з кращих шкіл в Україні, де дітей навчають за новітніми технологіями. У навчальному закладі використовують найсучасніші методи і засоби навчання, і це дає добрі результати. До рейтингу найбільш інноваційних шкіл за версією Microsoft увійшли 7 українських навчальних закладів. Серед них 5 приватних київських шкіл, Дніпропетровська і єдина із Західної України зі звичайного райцентру Заліщицька гімназія. Нашу школу визнано школа, яка демонструє свої ці досягнення і є прикладом для інших, тому у нас тепер статус Showcase School, школа показова школа. У кожному класі є проєктори і ноутбуки. А ще у закладі є 5 мультимедійних дошок. Наприклад, за допомогою мультимедійної дошки діти вивчають англійську. Учні кажуть, так завдання виконувати швидше і цікавіше. If I want the lottery, then if I had money for a holiday, I'd go to New York. And then I wouldn't have to walk to school if I could drive. Саме сучасні технічні засоби допомагають педагогам готувати вихованців гімназії до всеукраїнських конкурсів. Так, Андріана на Всеукраїнській олімпіаді з української мови і літератури здобула 3-е місце і отримує стипендію Кабінету міністрів. Ми майже на кожному уроці використовуємо наші проєктори, ноутбук, інтернет, особливо на уроках історії, тому що завжди потрібно вимкнути якусь карту. А також на уроках української мови і літератури також дуже часто ми слухаємо народні пісні, співаємо. Це насправді дуже впливає на навчання, тому що стає цікавіше взагалі займатися уроками і шукати цей матеріал навіть в себе вдома, потім приносити до школи. Це насправді дуже весело. Вчителька Андріана розповідає, що готуючи ученицю до олімпіади, завдяки новітнім технологіям знайшла відповіді на найскладніші питання. При підготовці до міжнародної всеукраїнської олімпіади, до міжнародних конкурсів, надзвичайно велике значення мають технології, які ми використовуємо постійно. Так, наприклад, цього року, готуючись до Всеукраїнської олімпіади, ми звертали увагу на нюанси такі, яких дуже важко знайти в підручниках. Учні цієї гімназії навіть їздять на навчання до Сполучених Штатів. І в американських школах вони не пасуть задніх. Перебував на навчанні в Америці, в Канзасі, навчався в загальній державній школі, закінчив школу з найвищими балами, все на А здав і отримав диплом з відзнакою. Як так сталося, що ти поїхав в Америку? В нас в школі взагалі кожного року дітей 10-15 бере участь у цьому конкурсі. Конкурс відбувається в 3 тури. І коли ти приходиш в 3 тури, там є період часу, коли ти просто чекаєш на відповідь. І мені здається, цього року 4 учні чекають на відповідь, чи вони пройшли, чи не пройшли. Інноваційні технології у цій школі не тільки для навчання учнів, а й для роботи вчителів. У педагогів є віртуальний календар, де вони планують роботу. У нас у гімназії розгорнута хмара в офісі 365-му, і нам дуже зручно користуватися і корпоративною поштою, і використовувати календар, наприклад, подій, коли на кожен день можна прописати ті заходи, які плануються, а також в кінці тижня подивитися, що було зроблено, а що потрібно ще, наприклад, на чому звернути увагу чи акцентувати. Вихованці Заліщицької гімназії неодноразово демонстрували хороші знання на міжнародних конкурсах. Техніку придбали за кошти меценатів і власними силами. Педагоги кажуть, аби навчання було ефективним, його постійно треба вдосконалювати, тому й надалі готові працювати з усіма технічними новинками.